ми відновили зв'язок. Пане Федоре, як зараз зв'язок? Дуже добре, чую вас. Доброго дня ще раз. Прекрасно. Ви, якщо не помиляюся, виправляйте мене, якщо зараз щось дурне скажу в ефірі, були представником президента в Конституційному суді раніше, так? Так, зараз я представник президента у Верховній Раді. Прекрасно. І Європейський Союз чекає від України зміни закону про Конституційний суд, який був ухвалений всупереч рекомендаціям Венеційської комісії. Суспільне про це пише і посилається на заяву речниці Єврокомісії Анни Пізонеро. Що будемо з цим робити і чи думаєте зараз, зокрема, владній команді, як реагувати на цю заяву? Ну, по-перше, ми на моє переконання, ми повністю врахували той висновок Венеційської комісії, який був наданий до того, як ми проголосували у парламенті 13 грудня цей законопроект. А вже після того, як ми проголосували, Європейська комісія за верховенство, Венеційська комісія за верховенство права, вона надала уточнюючий висновок, де рекомендувала збільшити, знову ж таки, можливості для міжнародних експертів, міжнародних представників громадської ради доброчесності чи комісії доброчесності в прийнятті рішень. На моє переконання, на сьогоднішній день закон абсолютно був збалансований, і я думаю, що ми вивчимо ретельно рекомендації Венеційської комісії нові, далі будемо ухвалювати рішення, що з цим робити, поки що я не готовий дати відповідь на це запитання. Я так розумію, що найближчим часом якраз буде якесь певне рішення ухвалене владній команді, так? Ну, я так думаю, що ми розглянемо. Ну, я ще раз підкреслюю, що закон був ухвалений у повній відповідності до того першого висновку Венеційської комісії, який вона надала на цей законопроект. Власне, час ще є, принаймні до 3 лютого, а тоді саме має відбутися саміт Україна-ЄС. Reuters про це пише, речник президента Європейської ради про це повідомляє. Це дуже важливий для нас захід. Чому я так пов'язую ці дві новини? Оскільки цей закон про Конституційний суд, він є одним із євроінтеграційних. По-перше, наскільки важливий це саміт Україна-ЄС і чи варто на ньому очікувати, я не знаю, можливо, проміжних підсумків виконання нами умов для вступу до Європейського Союзу? Чи є такі новини у вас? Саміт дійсно надзвичайно важливий. Він буде свого роду підсумком тих домашніх завдань, які виконувала Україна після отримання статусу кандидата в члени Європейського Союзу. Станом на 13 грудня цього року, коли було останнє крайнє засідання нашого парламенту, ми виконали всі ті рекомендації, очікування, які були від Європейського Союзу щодо виконання всіх умов збереження, скажімо так, статусу кандидата в члени Європейського Союзу. З нового року ми плануємо перейти до вже ухвалення тих законів, які необхідні для отримання статусу члена Європейського Союзу. Вони є, вони напрацьовані, я думаю, будуть надані громадськості для широкого обговорення, для того, щоб ми максимально збалансовано підійшли до цих законопроєктів і виконали всі рекомендації Європейської комісії, Європейського парламенту. Закордонна преса просто таки гомонить про візит президента Зеленського до Вашингтону, порівнюють його промову, зокрема, з промовою Черчилля в 41-му році, тобто вони доволі схвально відгукуються на ту картинку, яка була. І є новини з Сполучених Штатів, нові вістки, там припускають, що, можливо, нарешті відбудуться перші навчання українських військових на території Сполучених Штатів. Йдеться про вишкіл, там, який стосується патріотів, щоб наші військові вміли користуватися. Немовміло. Поки що преса про це пише. Але якщо це трапиться, наскільки це важлива подія буде? Ну, перше, дійсно, виступ президента України у Конгресі Сполучених Штатів Америки був історичним. Я переконаний, що він підніс рівень двосторонніх контактів на дуже небачену до цього висоту стратегічного партнерства, головного союзника нашого, це Сполучені Штати Америки. Що стосується вашого запитання про навчання українських військових на території Сполучених Штатів Америки, то за час, скажімо так, коли Росія почала війну в 2014 році, наші військовослужбовці і так достатньо багато разів тренувалися, проходили певні вишкіл на американській території, на американських полігонах. Що стосується систем протиракет протиповітряної оборони «Петріот», які ми вже практично на 99% переконані чи на 100% переконані, що будуть в наступному пакеті військової допомоги, то я хочу нагадати, що ці комплекси стоять на озброєнні країн НАТО в Європі, і для вишколу достатньо і в Європу поїхати. Але якщо наші військовослужбовці поїдуть в Сполучені Штати Америки, де, власне, є підприємство, концерн, який виробляє ці системи протиракетної оборони, протиповітряної оборони, то це, я думаю, суттєво пришвидшить час опанування нашими військовослужбовцями
цими достатньо потужними і складними системами, які можуть істотно змінити ситуацію над нашою державою. Команда президента Зеленського планує представити мирний план. Йдеться про дату або 24 лютого, або десь поблизу. Пише про це Wall Street Journal. Щось нам розкажете про це, чи поки це таємниця? Ні, це ніякої таємниці немає. Президент, коли був на перемовинах в Сполучених Штатах Америки, він отримав повну підтримку президента Байдена, Держдепартаменту, Конгресу Сполучених Штатів Америки в тому, щоб провести оцей перший форум заради миру, який буде фактично продовженням того плану мирного із 10 пунктів, який неодноразово був оприлюднений, але це вже буде не просто надання можливості ознайомитися з ним. Це буде широке міжнародно-правове обговорення за участю багатьох країн. Тому, я думаю, це буде дуже потужний сигнал для всього цивілізованого світу і буде певною лінією водорозділу, хто на якому боці. Чи на темному боці разом з терористами, такими, якими є Російська Федерація, той же Іран, який надає засоби для вбивства мирних громадян, і цивілізований світ, який бореться за свободу, за цінності, які об'єднують весь західний світ. Тому це буде продовженням, скажімо так, вже перенесення в практичну площину мирного плану Зеленського, який він неодноразово вже презентував на різних міжнародних майданчиках. Пане Федоре, як це виглядатиме? Це буде щось схоже на Кримську платформу, коли будуть запрошені світові лідери, чи поки невідомо? Ну, і над цим зараз працюємо. Я думаю, найближчим часом формат буде оприлюднений. Зрозуміло. Розмови Російської Федерації про мир – це лише балачки, і підтверджують це дані британської розвідки. Заява Путіна про збільшення армії свідчить про підготовку до тривалих дій, тобто гра вдовго. Погоджуєтесь з таким висновком британців? Ну, тут британці сказали те, про що відверто заявив власне Путін, що війна має затяжний характер. Риторика, ми ж бачимо, і Путіна, і його спікерів, маріонеток змінюється. Вони говорять про те, що ми будемо готуватися до достатньо тривалої війни, ресурси у нас потужні, держава потужна. Можна згадати розмову ще в декілька місяців назад з Нетаньяху, де він сказав, що війна ведеться на чужій території, то а ми потужна держава. Тому він вже усвідомлює, і якщо подивитися, до речі, на вислови такі обережні, але все більш системні вислови аналітиків різноманітних військових, вони всі визнають, що пішло все не так, що Росія точно не досягне тої мети, яку вона перед собою ставить. І зараз в них головне завдання, як з мінімальними втратами і політичними, і для режиму загалом вийти з цієї війни. Але розслаблятись нам, звісно, зарано. Ну, звичайно, ми готові до того, що Росія буде продовжувати завдавати і ракетних цих підлих терористичних ударів по території України, по об'єктах критичної інфраструктури. Я думаю, що найближчими днями, на час новорічних, різдвяних свят, нам треба бути максимально пильними, обережними, тому що Росія, судячи з історії попередньої, якщо подивитися в ретроспективному аспекті, завжди під час якихось і релігійних, і державних значимих для українського народу свят намагається максимальної шкоди завдавати. Тому ми не повинні ігнорувати сигнали протиповітряної тривоги і бути дуже пильними під час найближчих цих наших святкових днів. Дякую вам за відповіді, що знайшли час долучитись до етеру. Федір Веніславський, Дякую. Народний депутат від «Слуги народу», член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, був з нами на зв'язку.